2013 рік в Україні оголошено роком дитячої творчості. В Миколаївській області діє навіть спеціальний навчальний заклад – Академія дитячої творчості. Один з небагатьох у державі, де на рівні з загальноосвітніми дисциплінами вивчають хореографію, живопис, графіку, музичне мистецтво тощо. Творчо підходять тут і до різноманітних святкувань. Одним з найулюбленіших є свято родини. День родини в Академії дитячої творчості святкують ось вже майже 15 років. Свято проводять кожної осені напередодні покрова Пресвятої Богородиці – одного з найголовніших свят запорозьких козаків. Побільшало цього дня козачат і у школі. Кожен рік в октябрі місяці ми наших первокласників приймаємо в свою велику дружну сім'ю. Первокласників, їх батьків, бабушек, дідусів. От ви бачите, сьогодні велике таке родинне, сімейне свято. Щоб довести, що вони гідні стати козачатами, малята, як і їхні відважні пращури, проходили випробовування. Змагалися на спритність, силу, кмітливість та злагодженість командної роботи. А батьки у цей час – хто за дітей вболівав, а хто на ярмарку торгував. Тут було де розгулятися не лише дитячій фантазії, але й батьківським талантам. Дивували різноманітними поробками з овочів, квітів, підручних матеріалів та пригощали солодощами. Я, так сказати, вирішила поучаствувати в цьому грандіозному празднику. От представила свої роботи, от у нас в стилі декупажа виконана робота. От картини, дощечки, тарілки, бутилки, все це така красота. Збирається вся сім'я, кілька поколінь, і угощають, і випікають, і представляють свої поділки, хто що вміє. Ну, це дуже об'єднує. Ціни на солодощі, до речі, були досить демократичними, тож школярі могли наїстися від пуза, а батьки – припасти виручені гроші до майбутніх свят. А головне, що батьки і діти провели ледь не увесь день разом, чого подекуди так бракує в сучасному світі. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».